many thoughts on my mind. I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time. Дубль номер 4, сведение звука. Все, видно, да? Всім здорово. І два роки тому я приїжджав сюди в Франківськ, я катався з Іриною, Ірина приїхала з цього місця. Єбой! Лапня. І сьогодні я вже теж в Франківську, я вже на своєму підвесі, в Ірини нічого не змінилося. Ми сьогодні башлємів і пограємо в байк. Башлємів, бо я свій забув в селі, а Ірина свій не взяла, бо, коротше, теж не мала змоги. Сьогоднішній випуск буде українською, тому що я тут, і мені якби не, ну, мені такое, незручно говорити перед тими, з ким я базарю, українською, знімати відосин російською. Блін, нічого не бачу, давай. Чи я, давай. Я не шарю, як буваш, а в нас це чув у ваші і все. Давай, чи. Блядь, ти перший. В смислі я перший? Ти програла, ти перша? А, ні, я перший. Коротше, тут дивись, раз, два, там, де від початку сходів, хто далі від цієї лінії заїде на стопі? Ну давай. Давай. Але ні, давай тако, короче. Ми ж граємо байк. Має хтось. Короче, дивись. Ну блін, ну а стопі це як? Ну типа хто далі? Ну, наприклад, від якої лінії? Ну від цієї до тої. Ні, так шариш просто дивись, стопі. Я можу загадати, але я можу, типа, зробити його типа на метр, а ти можеш його на два. Тут, типа, виграє той, хто далі. Ні, дивись, в чому прикол. Ти походу байк не гараєш. Дивись, ти закажеш. Та я шарю, в чому прикол байка. Ну, типа, стопі, тут виграє той, хто довше, а не той, хто. Ні, не в тому прикол. О, Вікіна мама їде. Коротше, давай тоді стопі від цієї до синьої лінії. А ні, чуєш? То не Вікіна мама. Від, да, окей. Звідси до синьої лінії. Якщо ти не робиш, то ти, знаєш, просираєш свій хід. Да, да, да. Ну давай. Коротше, тоді розгон від сходів заднім колесом і від цієї лінії. Почти. Пояснюю правила, уточнюю. Дивись. Я ти загадав, да? Ну. З цієї лінії до цієї. Ну. Ти мав сам проїхати, не проїхав, значить ти спробу просрав. Так я шарю. А в мене вже дві спроби. А чого в цьому? А, ну да. Типа, якщо б я робила. І так я тобі фокус. За цей самий казав, що типа Вілі, ну типа хто далі. Я просто ти кажу, типа, будемо зараз хто далі Вілі. Типа, це вже типа не то, що як байк, а просто типа хто далі Вілі. Але грає суто байк. Ну давай тоді суто байк. Ну тепер я загадую. Ой, як молодець. Ой, як важко знімати. О. Типа я ще нічого не сказав, ти вже поїхала. Коротше, байк то байк, але є такі трюки, наприклад, там хто далі Вілі, хто далі стопі. І коротше, зараз ми будемо грати, хто далі приїде на стопі. Дівчина чи пацан. Так як я стопі не дуже вмію, то в Ірини є в цьому шанс виграти. Ну все, давай. Коротше, набираємо розгон. Давай мені камень. Коротше, в мене є паличка. Давай, по скільки спроб будемо робити? Давай десь по 5. Давай 3 хоча б. І щось наступне, так? Да? Ну окей, давай. На лінії, прямо на лінії. Коротше, чую, сьогодні полиняю на бабки на піцу. Ну, чуть-чуть далі. А чекай, тобі ж теж якусь паличку треба знайти. Ну, коротше, Ірина приїхала на одну базу велика далі. Не, моя друга спроба. Коли купила нові педальки. Давай. Блін, з мікрофоном так незручно. А, вона вже знімає, ладно. Так незручно, коли тут цей дротик є. Готова полінять на піцу? Але це не пригай, то не рахується. А? Не пригай, то не рахується. Так ні, ну я то зробив дотюда. Твоя штучка полетіла. Ща, чекай, я знайду тут щось тяжкіше. Я не знаю, в мене не виходить. Тормоза слабкі. На чуть-чуть далі. Давай. Ой, який фотосет. Ладно, фоткайтесь, познімаю вас, що ли. Фокусуй. Давай.
пока. Короче, да блин, у мене просто що з велосипедом. Давай зараз поміняємося велосипедами і сама подивишся, що на ньому буде кервіше. Зараз попробую на Ірини велику. Мені кажеться, це все через велик. Знімаєш? Чуть-чуть. Давай, тільки через руль не падай. Ну, короче, ладно, да. О, це Тіма. Не велосипед рішаю. Що-то Ірина все рівно далі заїхала. Короче, тим часом, поки Ірина там пробує стоп. Давай, давай. Намагається зробити стопі. У мене перестав пахати відскок на велці, і вона тепер відстрілюється так, що... Давай ще раз разом. Короче, перестав пахати відскок на велці, і вона тепер відстрілює так, що коли ти з'їжджаєш по сходам, вона відстрілює швидше, ніж колесо приземляється, приземляється на сходи. І виходить так, що тобі тепер в руки підбиває не знизу від удару, а зверху від відскоку вилки. Давай. Та ні, просто лошара. Майже доїхав. Короче, я виграла. Ну так, ладно. Не вийшло. Їдемо далі десь. Давай. Але рюкзак візьми. Франківська красота. А що то крім стопі можна ще загадати, хто довше? Ну, Віллі... Там можна як байк, типа. Давай, о, давай з того підкатіка, короче, стаєш на передній, щоб виїхати. Типа, як то називається, це що задом їдеш. Не поняв. Ну, ще покажу. Так, стой, кажи, що ти будеш робити. Я покажу, брат. А? Я не знаю, як пояснити. Ну, короче, давай. Все, далі ми граємо як в байк чисто. Ми просто катаємося. Короче, ми так катаємося. Оп. Майже Фабіо. Оп. Бачила, до речі, твій відос в інстаграмі кидав, як він на дьортах так на 360 прокрутився. Ми дійшли до того, що грати в байк або там хто далі. Таке собі, просто покатаємося. Проїзійшло ЧП. Норм. Так. Блін, тут так машини їздять. А, до речі, після того моменту, коли мені шпокру зірвало, я тепер, ну помниш, я то... Короче, це, і в мене тепер я їду, і в мене велик жопа так шу-шу-шу б'є. А ну давай ще раз. Маску вдягни. Гловіри роз'їздились і ракети. Ти чого до нього без маски підходиш, окунь? Ні, тоді ми окунь, реально. А ні, не підходить. Я не шарю, що мене кидає, типу. Та блін, ну я не шарю, типу, якось мене байк кидає постійно на праву сторону. Ото як я при вилітах так само. Так не шарю, в чому прикол. Я думав, може я розучився або вилітати, типу, або менул. Вчора сідаю на Дартмур, на якому я не катався 4 місяці. Зразу сідаю і поїхав, рівнесенько. По щось я вже розчаровуюся в подвесі. Короче, дав я Ірині зараз байки. Якщо вона зараз нормально поїде, то я розчарусь не в подвесі, а в собі. Кидає на сторону. Раз кидає на сторону. Я не знаю, що через велик, реально. Він добрий. Та він навпаки короткий. Ще не щось стукає, чувак, а мені так вже не подобається підвіс. Зі сходів на мену. Ха.
це вже Віллі. Завалишся в угол? В кут завалишся? На задні. А ти впадеш? Впади. Хорош, хорош. Ото ти без тормозів дропнув, ти просто з'їхав. Тут вся штука ще слизька дуже. Накиньте пружину. Пацани, хто шари, напишіть в коментарях. 450 2,8. 550. 450 2,8. 1800 коштує. 1080 коштує. 450 на 2,8. Під вагу 85 кілограм. Це, по-моєму, дуже легко. У мене така сама. Хто має фіолетовий цей зажим? Може, комусь не жалко? Дуже треба, бо не красиво виглядає. Дуже швидко. Я не знаю, що там за відос вийде, бо якось так знімалося, як... Коротше, поки чекаємо піцу, знайшли тут такий підкатик. Хто живе в Франківську, це біля вокзалу, де кільце, тут заїжджаєш і тут є такий кікер. Отак от. Ой, Ірина пропала. А ну давай, вилітає після тебе. Прикольно. О, зараз я попробую. О, неплохо. Гарно. У мене фураж. Я ж їсти хочу. Зняв фотик з стабілізатору. Взагалі слабенько. Тут нормально. Чуть-чуть правіше бери. Там, де бачиш, там, де радіус такий більший. Бери отут, дивись, тут прям такий радіус. По тут такий прям рівний, а тут радіус. Коротше, зараз просто звичайно йду. Айфон з цим би справлявся в плані стабілізації більш ніж досконало. А фотик – це Panasonic GX7, хто дуже часто питає. Зараз я зняв його зі стабілізатора, і тут стабілізації взагалі немає. Ого, яка стабілізація, якої немає. А ще на Panasonic'ах дуже поганий автофокус. Прям взагалі його немає. Дивіться, тест автофокуса і стабілізації. Зараз знімаю себе на витягнутій руці. Немає ні того, ні того. Коротше, наступний раз мені завтра відправлять шолом, бери фулік і поїдемо катати ДХ. От, а ще мені треба вилку перебрати. Бо це жесть, просто жесть. Бабок нема, вилку перебрати треба. Блін, подві скільки бабок тяне багато. Більше, ніж машина, я думаю. Та не бери більше ходів. Ну, в тебе і лице, звісно. Да. Ну, так. Та ні, ну воно таке є просто. Там, я думаю, нічого не поможе. Ні, відео зніму. Просто тут дуже, дуже гарно. Ні, але прикольно, що там де такий будинок, а там параша така, як ото «Somebody was told me the world is gonna roll me». Ну, сфоткай. Давай, як два роки тому. Ти бургер хавала? Як тобі бургер? Нормально, може буде. Це я вже типу з'їла, а Діма ще доїдає, то я просто не хочу. Як крутиться, що розближувати, або... Здорово. А зараз ти хаваєш в Італію? Ні.
Це Мар'яна? Я знімаю для того, щоб потім ще через 2 роки знімати ще й ти хаваєш. Що ти скажеш підписчикам моїм? Я почти наїлась. Ні! З цими дівчатами... Ой, зроби мені одну фоточку! 2 терабайта. Встала така, ура, мене фоткає. О, час було красиво, коли ти так зробила, як бобер. Всім спасибо, все свободно. Все, включила, включила. Все, всім дякую за перегляд, ми трохи покаталися, зараз поїдемо далі кататися, але знімати не будемо, бо на дворі ніч. І напишіть в коментарях, ти пацан чи дівчина, мені просто буде цікаво повтикати. І з ким ти зазвичай катаєшся?